черкаському дитячому будинку компенсуючого типу побільшало радості. Тут у другій групі початкової школи з'явився невеличкий акваріум. В ньому 9 рибок і 2 сумачки. Появою нових друзів місцева малеча завдячує нещодавно створеному клубу черкаських акваріумістів. Вони вирішили додати барв у дитяче життя та навчити їх радості спілкування з живою природою. Перша наша місія, це перший крок, це встановлення акваріуму в дитячому будиночку. Тобто ми вирішили не просто збиратися, там, підвищити рівень наших знань, якось, кучкуватися, а і якусь соціальну місію нести. Тобто перше – це встановлення акваріуму, ми будемо приходити, трошечки доглядати за акваріумом, спілкуватися з дітками. Думаю, це їм і нам буде приємно. Дівчина акваріумним світом захопилася торік, коли, перебуваючи в лікарні, отримала у подарунок від близьких рибок. Каже, вони позитивно впливають на настрій та здоров'я і вчать піклуватися про ближніх. Те, чого діток не вистачає, щоб хоча б якусь краплинку таку внести. От. Взагалі акваріум самодостатній. Тобто ми хотіли так, щоб діткам було неважко за ним ухажувати, тому що не у всіх достатньо знань, тобто це для них буде перший досвід такий, якби спілкування з природою в будинку. Поки що за акваріумом доглядають вихователі, а діти присвячують рибкам свої живописні шедеври та обіцяють піклуватися. Ну, звичайно, ми за ним будемо доглядати і ще він нам подобається. Ми вам дякуємо. За корму і за акваріум. Акваріум дуже гарний. Ази прибирання у акваріумі вихованці дитячого будинку вже засвоїли. Якщо грязненька вода, то треба її випрати, а чистенько її налити. Спочатку треба остоювати, потім аж наливати. Представники черкаського клубу акваріумістів на цьому зупинятися не збираються і обіцяють познайомити з акваріумним світом та його мешканцями вихованців всіх дитячих будинків Черкащини. Ольга Скорик, Володимир Мельник, Віка новини.